перші поставки підуть з 10 вересня, то зрозуміло постає питання, як бути тим матерям, які вже народились 1 вересня. Хочу матерів чи батьків заспокоїти, що вони всі отримають, тому цей механізм також виписаний в порядку надання допомоги «Пакунок малюка», і вони будуть звертатися до управління соціального захисту населення. От хочу, такий є зразочок нам Мінсоцполітики, таке заяви. Фактично тут і задіяні і родом в частині того, якщо мама народжує, зразу віддають, відповідно в журналі робляться відмітки, акт прийому передачі, а ми також від управління нашого соцзахисту населення будуть щомісячно до 5 числа моніторити ситуацію, подавати нам пропозиції і таким матерям, які по тих чи інших причинах не отримали пакунок малюка, наприклад, їх не було на той час, то вони всі отримують через місцеві органи соціального захисту населення. До сьогоднішнього дня в нас 18 жінок, які мають отримати, які виписані з 1 вересня, які мають отримати бебі-бокси. Їх поки що в нас немає, але всі написали вони заяву на отримання. І наскільки в нас інформація з міністерства, що поки вони не поступили в пологові стаціонари, ці жінки отримують соціальні служби.